Нагородили переможців футбольного кубка «Коти м'яч», який проходив серед львівських школярів. Турнір започаткували 3 роки тому з ініціативи Львівської міської ради, щоб відродити юнацьку футбольну лігу між школярами. Тренер наймолодших переможців учнів Сихівської гімназії сподівається, що серед його вихованців є майбутні чемпіони. Звичайно, кожен тренер бачив в своїх вихованцях якихось збірників і хороших футболістів. Я надіюся, що серед них хоча б один-двоє зможуть захищати кольори наших клубів, мається на увазі прем'єр-ліги. Ну і, звичайно, хочеться, щоб були в збірні хтось з них. Я би тільки за них був радим. Перемогу упродовж року виборювали учні понад 100 шкіл. Турнір відбувався у 2 етапи. Перший стартував торік у вересні. Фінальна частина цьогоріч у травні. Футболісти змагалися у 3 вікових категоріях – 5-6 класи, 7-8 та 9-11. Усі переможці – учні сихівських шкіл.